Освятили троянди і дякували Богу за отримані благодать. 1 жовтня на запрошення отців палотинів до новозбудованого храму Святої Терези від Дитятка Ісуса у Львові-Брюховичах прибули вірні та священники з парафії Львова на храмове свято. Втретє у цьому храмі на честь його покровительки відбулася відпустова урочистість із обрядом освячення троянд, яку цього разу очолив отець Грегор Зомбик із Кам'янки-Бузької. Після спільної євхаристії священники, черниці та парафіяни вшанували мощі Святої Терези від Дитятка Ісуса. До відпусту парафіяни готувалися, беручи участь у реколекціях, які провів для місцевої спільноти отець Грегор Зомбик. Напшут апостолов, повтори пророков. Так і ж бим гори приносил, а милощі бим не м'ял, был бим нічим. Дев'ятого 10 жовтня капелани та священники, які хочуть стати капеланами лицарів Колумба, зібралися на спільній зустрічі у Брюховичах. Понад 50 священників Римо-католицької та греко-католицької церкви вчилися та ділилися досвідом душпастерства серед чоловіків. Під час зустрічі архієпископ Мячеслав Мокшицький подякував лицарям Колумба за благодійну підтримку церкви. Також на зустрічі було обговорено план служіння для чоловіків. Владика Михайло Бубній, екзарх Одеський, скерував слово до священників про сутність капелана та його роль в житті спільноти вірних. Очільник лицарів Колумба в Україні пан Богдан Ковалів говорив про розвиток ордену в Україні та висловив свої сподівання на плідне служіння капеланів у численних громадах по всій Україні. Отець В'єслав Лінартович, капелан лицарів Колумба із міста Радом у Польщі, поділився своїм досвідом служіння лицарям і наголосив, що орден лицарів Колумба покликаний допомогти чоловікам зберегти і поглибити віру в умовах сучасного світу, а також формувати чоловіків як батьків та лідерів суспільного і церковного життя. Духові Святому, понімаш модліща робить, очевидно, віра інших речей. Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. 21 жовтня в кафедральній парафії Успіння Пресвятої Діви Марії отець-декан Ян Нікель приймав священників Львівського деканату, які зібралися на свій день спільноти та духовні віднови. На початок цього дня всі разом молилися під час Євхаристії, під час якої духівник Львівського деканату, отець-домініканець Микола Лучок, виголосив проповідь. Після конференції була адорація пресвятих дарів та молитва в тиші. Отець Микола Лучок виголосив конференцію на тему «Дисципліна в священницькому житті». Піднімалися питання головних подій деканату у жовтні та листопаді. І те властиво, що дисципліна є центром і фундаментом священницького життя, але тому, що для мене слово «дисципліна» колись теж так відкрилось більш глибоко, коли читав це писання англійською мовою, не латинською, ще до того не дозрів, щоб латинською читати. А там звернув увагу, що учні називають «дисциплос», тобто учні. І потім, слово «дисципліна», від чого воно походить? Потім подивився на слово латинське, і властиво слово «дисципліна», воно походить від слова «учень». Тобто, якщо ми говоримо, що дисципліна в священницькому житті, то учнівство в священницькому житті – це є основна теза. Тобто учнівство в священницькому житті. В
Впродовж 21-22 жовтня львівський митрополит, перебуваючи з візитом у Сибіру, відвідав католицьку громаду Пресвятої Богородиці у Владивостоці, яка в цьому часі святкувала дні, присвячені святому папі Йоанну Павлу ІІ. На запрошення єпископа ординарія Кирила Климовича львівський митрополит очолив Євхаристію в храмі Пресвятої Богородиці. Під час меси Мячеслав Мокшицький передав парафіяльній спільноті реліквії святого папи Йоанна Павла ІІ та скерував слова свідоцтва про життя і служіння понтифіка. Після цього митрополит львівський освятив та спільно з місцевим духовенством посадив дуб Івана Павла ІІ. Після Євхаристії відбулася зустріч із місцевим духовенством, зі спільноти регулярних каноніків та монахинями-сестрами Милосердя Святої Анни. Наприкінці усі згромадження мали спільну агапу та спілкування. Увечері 22 жовтня, в день спомену святого Йоанна Павла ІІ, духовенство і вірні з парафії Римсько-католицької церкви у Львові, а також священники і миряни Української греко-католицької церкви розділили радість відпусту в парафії святого Йоанна Павла ІІ. Парафіяни і гості заповнили каплицю, розташовану в південній частині Львова, навпроти іподрому, де у червні 2001 року святіший отець Іван Павло ІІ звершив дві літургії. Урочистості, важливі не тільки для парафії Святого Йоанна Павла, але і для всього Львова і нашого району. Згадуємо момент, коли Іван Павло розпочинав своє служіння і тими словами. Відкрите двері для Христа, не бійтеся. Значно дякуємо, що очолює наше згромадження. Отець єпископ Едвард Кава, який буде продовжувати місію Громадства Вишнінського, який освятив 70 років тому той дзвін, який тепер прибув до нашої парафії. За вас, за вашу парафію, щоб ви, так як зростає цей храм матеріальний, чи цей центр Яна Павла тут в наших очах, щоб ви так само зростали духовно, щоб вас було багато, щоб ви були такою парафією, як я казав, на освячення. Ми тут останньо освячували хрест, який був поставлений над храмом, щоб ви були парафія з харизмою Йоанна Павла ІІ. Тому і хочу сьогодні особливо з посередництвом про це для вас з Бога просити. Відпустову святу месу 22 жовтня очолив єпископ-помічник Едуард Кава. Окрім того, він освятив дзвін для нового храму Івана Павла ІІ, стіни якого вже зведені. Нагадаю, що у 2016 році місце нової парафії освятив державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін. Тоді ж він заклав наріжний камінь нової львівської святині. Каже йому, паси ягнята мої. Перше питання. Петре, чи ти любиш мене? Це питання поставив Бог святому Йоанну Павлу ІІ 16 жовтня 1978 року, коли його вибрали на папу римського. Власне тоді, коли він під натхненням Святого Духа в покорі приймає цей вибір, Бог дуже конкретно поставив йому питання. Каролю, чи ти любиш мене? Чи ти є готовий сьогодні так любити мене, щоб помирати за мої ягнята? Для нас це є особливе, тому що пам'ятаємо цей вечір. Мені тоді було тільки півроку, я його не пам'ятаю, але багато раз переглядав ці записи, які є архівними записами цього вечора, коли він вперше вийшов після вибору на цей балкон, на пошту Святого Петра. І ці перші слова були для цілого світу просто таким порушенням. Тому що світ і ціла церква зрозуміла, що прийшов час великих змін. І особливо для нас, для цих країн, які були в цей час під тим великим ярмом комунізму, чи Радянського Союзу, ми тут конкретно, чи Польща, чи ціла Європа Східня, для нас цей вибір був знаком Божим, що ми маємо Мойсея, який виведе нас з цього ярма, яке так довго пригнічувало церкву,
і цю церкву, яка так багато і сильно страждала. У неділю 27 жовтня о 18-й годині відбулася подячна свята меса у намірі хору «Ехо», який святкує своє 30-річчя. Після Євхаристії відбувся концерт із хором Святого Івана Павла ІІ, Львівської катедри та оркестру «Академія». На святкуванні хористів була присутня генеральний консул Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич. У паломницькому будинку благословенного Якова Стрепи в Брюховичах 29 жовтня відбулася зустріч військових священників-капеланів, які несуть служіння у Львівській архідіоцезії із американськими друзями. У заході взяли участь архієпископ М'ячеслав Мокшицький та капелани – отець Іван Заєць, отець Роман Стадник, отець Мар'ян Попеляр та отець Василь Боровий. Темою для обговорення стала робота капелана з військовими та сім'ями військовослужбовців. Капелан-капітан Адам Муда розповідав про різноманітні програми підтримки військових сімей у Сполучених Штатах Америки, в яких обов'язково беруть участь також військові капелани. Наче Королевство Боже, подобне є до зачину. Завершуючи спеціальну асамблею синоду єпископів, що проходив на тему «Амазонія. Нові шляхи для церкви та цілісної екології», ввечері 26 жовтня папа Франциск експромтом прокоментував підсумковий документ синоду і поділився своїми думками щодо його перспектив та оприлюднив деякі свої рішення. Святіший отець наголосив, що осередком синоду був пастирський, культурний, екологічний та суспільний діагноз проблем у панамазонському регіоні. Він зауважив, що одним із головних викликів цього регіону є євангелізація. Вказав на проблеми нестачі молодих священників та богопосвячених осіб, бо вони часто уникають місіонерської праці. У зв'язку із цим він закликав приділити більше уваги формації священників у місійному дусі, а також поділився пропозицією, щоб кожен ватиканський дипломат у межах своєї формації проходив дворічне служіння на місійних територіях.